37-річний Віталій Свіщов родом із Хмельницького, проживав у Києві. В перший день повномасштабного вторгнення пішов у військкомат добровольцем, розповідає його двоюрідна сестра Ірина Пірох. Тоді ж ще всіх не брали. І йому сказали зачекати. Чекати виклику з військкомату Віталію довелося рік, говорить сестра. Весь цей час чоловік займався волонтерством. Сам він хотів, тому що йому потрібно було захищати землю, родину, він відповідальна людина. Він не міг залишитись осторонь. Наскільки це вийшло, він працював, допомагав знайомим, які були там на фронті, а потім настав його час. Поки спочило на приставку воїна Віталія Христоводжиного, йому тобі славу віддаємо з предвісними масам, пресвятими благи, і що отворявши твоїм духом нині повсякчас, і на віка віки. Віталій Свіщов служив у Національній гвардії України. Загинув 26 грудня поблизу населеного пункту Серебрянка на Донеччині. В нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали захисника на Алеї Слави в Хмельницькому. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.